Немає щеплення, Засю – звичайну школу чи садочок. Закон України про захист населення від інфекційних хвороб визначає обов'язковість проведення щеплень, а статтею 15 частиною 2 цього ж закону встановлено, що дітям, які не отримали профілактичних щеплень, згідно з календарем, відвідування дитячих закладів не дозволяється. Однак це рішення мають право ухвалювати органи місцевого самоврядування, представники адміністрації навчальних закладів. Медики області кажуть, така практика вже давно успішно реалізується у багатьох країнах. В багатьох країнах діє так званий вакцинальний імператив, коли якщо твоя дитина не щеплена, нема проблем, але ти не можеш віддати її у звичайний садочок, звичайну школу, тому що суспільство не повинно страждати із-за твого рішення. У розвинених країнах, у країнах Європи нема таких спалахів. Вони повністю нівельовані використанням вакцинації. Міністерство охорони здоров'я наполягає на такій нормі і в Україні. Закликають органи місцевого самоврядування врегулювати питання щодо недопущення до очної форми здобуття освіти або зобов'язати на перехід на домашню форму дітям, які не отримали обов'язкових щеплень. Тим паче, що таку форму навчання дозволяє і новий закон про освіту. Медики переконані, такі нововведення можуть суттєво зміцнити імунітет жителів області. Це треба мати вакцини всі, думаю, кожній людині. Я рахую, що це дуже добре, тому що всі діти мають проведення. Проводять садочки. Ну, у мене ще досить маленька дитина, але проводять садочки і хвореньких, я так чую, діток, і тому воно більше розповсюджується. Якщо дитина не вакцинована, то ну, це просто небезпечніше для інших діток. Тому я рахую, що це на даний момент це дуже актуально. Та от виникає питання, як бути батькам малозабезпечених сімей? Адже не всі мають можливість заплатити за вакцинацію в приватних клініках. А як показує практика останніх років, у міністерстві не надто дбають про імунітет країни. І картина з відсутністю вакцин стає звичною. Треба відмітити те, що якщо питати з батьків, то спочатку держава має забезпечити 100% кількість вакцин. У нас, наприклад, на сьогодні не всі вакцини забезпечені, в тому числі, от зараз у нас підвищена захворюваність на кір, але вакцини не вистачає. Інколи батьки й хочуть привити, а якщо вакцини нема, то вони й не можуть привити. Нестача і вакцин від поліомеліту, гепатиту Б, гемофільної інфекції. Втім, кажуть фахівці, тішить, що на Закарпатті переважна більшість мам за профілактику шляхом вакцинації. Така жабка, яка перевірить нам сердечко. Правда, ти не боїшся? Ну, ти чемна, дівчинка. Дуже добре. Наразі на Закарпатті зареєстровано трохи більше 300 відмов від щеплення батьками. Відреагують адміністрації шкіл чи то представники влади на заяви Міністерства охорони здоров'я, а ті, в свою чергу, чи забезпечать безперебійну постачу вакцин, покаже час.